За законами буття ніщо в світі не зникає безслідно і має свій природний баланс. Те, що цьогоріч зернотрейдери майже на 1000 гривень на тоні знизили закупівельні ціни на продовольче зерно, схоже, буде компенсовано аграрієм самою природою, адже дощовий вересень не дозволив ані засіяти ниву зиминою, ні зібрати в повному обсязі пізні зернові. Отже, ціна на зернову групу має підскочити в рази. Але не всі зерновиробники одержать ці гроші, а лише ті, хто має можливість їх придержати до весни. У фермерському господарстві Альфа Золочівського району є і економічна складова, і достатня кількість зерносховищ для цього, говорить керівник агропідрозділу Віктор Білінський. Ну, не дуже щасливий рік для сільського господарства, 2013 рік. Ми отримали хороший урожай. І уборище почалося на 2 тижні раніше в цьому році. Казалось би, все хорошо. Ну що поганого? А погано те, що при хорошому урожаї ціна дуже низька. Якщо говорити про ранні зернові, ця сама пшениця, яку ми сьогодні продаємо, яку ми сьогодні бачили в складах, на сьогоднішній день ціна її 1500 гривень з погрузкою у вагон. В травні місяці цього ж року ми її продавали, цю саму пшеницю, по 2300 гривень, що на 1/3 ціни ми не добираємо. Сьогодні ми збираємо соняшню. У вересні місяці випало 120 мм дождя. Неравномірно випали. Але випали так, що вони нам не дали нічого робити. І сьогодні половина площ у нашому господарстві, а в районі, я знаю, це більша половина, на сьогоднішній день ще в полі, не зібрана. Мішає непогода, дожді. І сьогодні ми збираємо. Вологі 16%, не краще. Якщо в прошлому році, 2012, ми ні одної тонни соняшника не сушили, ні одної тонни, то в цьому році ми ні одної тонни із 3000 тонн, які намолотили, не заложили прямо з полів в склад. Тобто всі 3000 тонн ми пересушили на цих американських зернових сушилках. І якщо б не вони, то ці цифри, що половина площадей подсолнечника ми вже обрали на цю минуту, і 3000 тонн намолотили, і всі вони прийшли через сушилки. Якщо б їх не було, то, ви знаєте, я був би, ну, навірно, в отчаянні. Другого слова не підібрати. Такі особливості 2013 року. Тобто, казалось би, і хороший урожай, але дуже низька ціна. І отакі непогодні умови, вони, звичайно, оптимізм в нашому бізнесі убавляють. Сьогодні 1 жовтня, а ми тільки посіли 25% площі озимини від запланованої. А сроки вже всі уходять, а може вони вже навіть ушли. От такий. Невідомо, яка буде ще осінь, переді нас буде ждати. Рисковано дуже сьогодні сіяти, а сіяти нам треба ще 1500 гектарів. Посіяно тільки 500. І для цього все є. Але нема погоди. Ці тваринницькі приміщення фермерського господарства «Альфа» ще 2 місяці тому стояли без дахів, та й обладнання для доїльних залів лише починали монтувати. Сьогодні капітальний ремонт завершено, і молокопроводами струмениться високоякісна продукція, говорить заслужений працівник сільського господарства, керівник «Альфи» Віктор Білінський. Ми в прошлому році 7,5 надоїли на одну фуражну корову. На цей рік плануємо 8300, десь отак. І всі для цього вже є. Осталося у нас жовтень, листопад і грудень. І я бачу, що ми цю ціль, яку ми ставили, ми її виконаємо. Ну, а якщо говорити в цілому, то можна сказати, що дійсно у нас якби революційні зміння произошли у нас на технології і доєння, і содержання нашого скота. Ну, от ми зараз присутні на обідній дойці. Ми вже побачили, як у нас молокопровод працює в фірмі «Делаваль» із транспортною системою, це на 200 голов, а також на 100 голов у нас молокопровод без транспортної системи. Ми зараз дивимося, так сказати, що краще, і, можливо, і на ці 100 голов на слідуючий рік ми встановимо транспортну систему. Але все це поки ще в планах. Щоб це була державна підтримка, особливо, коли ми бачити підтримку со серед держави, особливо в таких проєктах, як оце ми з у себе зробили, молокопроводи, молоко вищого гатунку. Хотілося підтримки держави, молочній галузі особливо.